12 граней, 20 вершин, 30 ребер. Такий будинок почав зводити Анатолій Скубак ще у травні 2014 року. Ідея була років 40 визрівала. Я хотів побудувати уютне, комфортне життя, житло, щоб було комфортно жити. Але на цю споруду мене понукало события в Україні в листопаді 13-го року. Робітників не наймав, все робив власноруч. Розібрався, яку картинку мені показали. Знайшов в інтернеті все, що було в цьому напрямку. Було дуже мало інформації. Значить, ну я так задав собі, якщо це треба, то будуть і гроші. На матеріали Анатолій витратив 5 тисяч доларів. Допомагали і сусіди, надавали будівельні матеріали. Дім стоїть на землі, без фундаменту. Вага 13 тонн, площа 270 квадратних метрів, об'єм 360 кубів. Спершу хотів абсолютно екологічно чисту споруду зробити. Але не вийшло, тому що до половини я заложив очеретом. У мене теплоізоляція з камиша і, ну ви побачите, і глини. Але верх, я коли почав, то камиші не випадають. Тому я взяв там верх, заізолював пенопластиком. Вітра я не боюсь, тому що абсолютно обтікаєма форма, і він видержує, ну, любий напор вітра. Будинок має два поверхи. Анатолій планує збудувати і третій. Чому я не зашиваю? В принципі, матеріали всі є вже, бачите. А я хочу тут у панелях зробити ще електричні батареї, сюди конденсатори поставлю, а потім буду вже прилаштовувати для опалення. Планую закінчити будівництво за 4 місяці. Потім будинок віддасть до реабілітаційного центру для військовослужбовців. Як почалося АТО, то я знаю, що буде і синдром АТО, який вже і проявляється, скільки самогубств і всього. Тому з другого боку, я хотів би зробити от тут реабілітаційний центр. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.